порівнюючи з 2022 роком, 2023, то зараз стало набагато комфортніше через те, що, ну, можливо, я живу на космосі, і мені потрібно їхати аж на метал, то багато вільного місця залишається, тому я б не сказав, що прям дуже погано. Є хороший транспорт, а є прям зовсім розвалюється, крісла грязні. Ну, в основному я на Кічкас часто очень езжу, там 54-й, 14-й. Там часто заходиш, смотриш, ні, я сюди взагалі не сяду. А років 5 тому транспорт був краще? Да, да, однозначно був краще. Я так розумію, більше перевіряли, скоріше всього, їх. Досить багато маршруток саме в такому поганому стані. Не помиті всередині салону, не обслужені, дуже багато старої техніки, яку вже потрібно міняти або переходити більше на трамваї або тролейбуси, тобто розвивати більше цю гілку саме громадського транспорту, а не маршрутного таксі. Мене не оскарбляли, я чувствую себе хорошо. Так що я хорошо на 5. Зараз таке время перебирати нема чим. 62-й плохо ходить. Вечером невозможно уїхати. После 9 невозможно по городу проехать. Ни маршруток, ни троллейбусов. Не, не погано. Я не кажу, что погано. Добре ходять. Інтервал в 62-му просто. В цілому добре. Ну, але деякі маршрутку треба довго чекати, але в цілому так добре. На Шевченківському районі то деякі там реально вже вбиті буквально. А, наприклад, тут в цілому добре. Що, чисті маршрутки? Смотрите, я одета, сейчас приеду, буду стирать все.